Дніпро МТ-1036. Сьогодні я попробую його завести, якщо дасть Бог. Осьове сміщення, яке ви бачили коленвала, я поки не трогав. В нормі 2-3 мм. І на форумах пишуть, що потрібно міняти гітару, можливо там вироботка під підшипник, або підкладати. Тільки треба знати під який, чи під задній, чи під передній підшипник, щоб сміщення було менше осьове. Я думаю, попробую поки устранити люфт шестерні на розпредвалі, замінивши шпонку. І будемо далі дивитися, як буде робота. Якщо все буде добре, то можливо я цей люфт і залишу. Поки я ним займатися не буду. Я встановив циліндри, виставив клапана, зараз буду ставити вихлопні. Стоять циліндри вже з двох сторон. Хто знає, від чого це бак стоїть, я не знаю. От, кришка тут збоку. Трохи в пилі, я її не промивав. Одної резинки немає. Так, сьогодні буду ставити вихлопні труби. І далі будемо пробувати заводити, якщо дасть Бог. Так, поки все. Продовжуємо ставити вихлопні труби.
Ставимо зараз другу вихлопну.
Сейчас снимаю крышку зажигания, и там надо провод подключить. Почистить свічки і можна буде заводити. А, ще залить маслом.